Новою мелодією «Deck the Halls» Ваша Артинова закликає містян прикрашати домівки до Різдва. Цю пісню обрали, щоб популяризувати європейську культуру у Вінниці. Це різдвяна колядка, популярна в усьому світі. Вона походить родом з Британських островів, з Вельсу, і їй вже понад півтисячоліття. Цю колядку протягом дня можна почути 8 разів. Містяни кажуть, що такі оновлення додають новорічного настрою. Хороша ініціатива, тому що вона буде додавати певного настрою усім перехожим або навіть і гостям міста. Тому що, як відомо, що в нашому місті є багато переселенців, яким довелося пережити певною мірою жахіття війни. І для них це буде той такий острівець затишку в нашому такому привітному місті. Я живу тут біля башні, там туди далі. І от поміняли чи зробили голосніше, і мені приємно. А це ще новогодні будуть пісні. На душі якось робиться, ну, добріше. Вежа додала й святкових зимових мелодій. Добрий вечір тобі, пане господарю, та тиха ніч. Так, відтепер о 15:00 та о 21:00 колядуватиме наша вежа. Востаннє насолодитись новорічними мотивами вінничани зможуть 8 січня. Бійці 3-ї штурмової бригади у Вінниці організували неформальну зустріч під назвою «Двіж». Військова тематика, відповіді із гумором та жодної цензури від захисників Шапи, Дока та Рогозя. Молодь, ми бачимо, приходимо позадавати нам питання. Допустимо, їх багато що цікавить, від того, від бита на фронті до настрою перед бойовими діями, після виходу, може там втрата близької людини. Ну, все те, що ми переживаємо. Жодного слова про майбутнє. Вони живуть війною, навіть коли приїздять в тил. У мене було 2 тижні відпустки. Я десь на 7-й день я дзвоню Шапі. Шапа тоді був мій безпосередній командир. Я кажу, завтра набереш і скажеш, що срочно треба виїжджати. Наша ти щас тебе спалився двіжуху. Мені нема що стісняти. До Вінниці штурмовики запросили захисника із Маріуполя, морпіха з позивним «Зелений». Йому вдалося втекти із катівні і 9 місяців прожити у підвалі окупованого міста. Весь той час жив повзаючи кілометри, шукав їжу, а ще більше – телефон. Двояке я чувство. Половина моїх близьких друзів мені відповіла, а половина не відповіла. І я знав, що ті, які не відповіли, це вже вони мені не відповідять ніколи. Ну, тобто все. Хлопці кажуть, у їхній бригаді випадкових людей не буває. ППЛ-шників і артилеристів, які не могли нормально виконувати свою роботу, вони беруться так групкою в піхотку на позиції. Капать. Лікує нормально, взагалі прекрасно лікує. Люди, коли повертаються, вони по-іншому дивляться на свої професії. Вже дуже багато заплачено, дуже багато життів друзів покладено. Я не можу собі дозволити здатися, дати задню. Ми дуже багато заплатили. Вже заплатили? Вже. Тобто, і ще невідомо, скільки заплатимо. І заплатить кожен. Досвідом, як виживають і тримають позиції у найжорстокіших боях на нулі, ділився вінничанин, командир 1-го штурмового батальйону Дмитро із позивним «Рогось». Боєць пройшов АТО ООС, а повномасштабне вторгнення з товаришами зустрів, захищаючи Київ. Після цього там поїхали на запорізький напрямок, херсонський напрямок, звільняли Херсонщину. Після чого ми поїхали на Бахмут, де були одні з найважчих боїв взагалі в Бахмуті, де і до цих пір наша бригада веде бойові дії. Зустріч вінничан із профі військової справи відбулася за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Заряджав атмосферу зустрічі гурт «Енергетик». Не обійшлось і без аукціону, на якому збирали гроші на підтримку штурмовиків. Анонсували бійці відкриття у Вінниці свого рекрутингового центру. Розбирають завали і намагаються розчути хоча б слово. Так тривала рятувальна операція у Торецьку. Напередодні ввечері окупанти скинули на приватний будинок у місті авіабомбу. Фактично у пастці під завалами опинилося 3. Одна людина загинула, 2 вдалося врятувати. Пішов, пішов. Насілки.
Вночі окупанти вдарили і по Дніпропетровщині. Ракету скинули на Кривий Ріг. Деталей ВОВА не повідомляють, утім обійшлося без жертв. Більше 90 разів російська армія обстріляла Херсонщину. Гатили з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. Ворог вбив 3 мирних херсонців, ще 8 поранено. Крім того, цієї ночі ворог намагався атакувати країну з неба. Цієї доби загарбники вчергове атакували Україну 2 керованими ракетами Х-59 та застосували 12 БПЛА типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 1 керовану ракету Х-59 та 8 ударних БПЛА. Водночас важкі бої тривають і по всій лінії фронту. Лише за минулу добу відбулося більше 80 бойових зіткнень. Евакуювати з-під обстрілів, реанімувати та подарувати життя. Усе це можна завдяки реанімаційній машині, яку з Вінниці на фронт відправляють волонтери за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Офіцер однієї з медичних рот каже, ця карета швидкою оснащена усім необхідним. Ноші, одні й другі, виносні, такі специфічні ноші. От, другі вони на автоматичні, балони з киснем і розводка системи в межах машини, монітори, камери і повна апаратура реанімаційна. Координатор гумштабу каже, така швидка – це запит військових. Машина приїхала вже повністю після зробленого обслуговування завдяки зусиллям вінницьких підприємців. Дійсно стало можливим її придбати, там обслужити, замінити всі необхідні деталі, для того, щоб вона вже приїхала в Україну і могла стати на виконання завдань, які потрібні військовим нашим. Старе місто з водою. Жителям цього району після 36-годинної перерви повернули послугу, повідомили у водоканалі. Водогін не можна швидко наповнювати водою, тому що це може спричинити гідравлічні удари і ймовірні пориви труб. По-друге, ми хотіли уникнути ситуації, коли пізно ввечері йде активний розбір води. Тому що люди вже вдома, очікують на воду. І, звісно, якби ми почали відновлення водопостачання саме ось в ці пікові години, то це зайняло б ще більше часу. Вінничан залишали без послуги через масштабні роботи на будівництві магістрального водогону. Працювали комунальники без зупину. Проводили перепідключення новозбудованих мереж до вже діючої системи. Це один із найскладніших етапів роботи. Наразі будівництво магістрального водогону на завершальному етапі. У Вінницяоблводоканалі вже проклали та підключили до мережі більше 90% комунікацій. Реконструкція 10-кілометрової ділянки водопроводу з вулиці Пирогова до Лебединського розпочалася 2 роки тому. Гроші на будівництво взяли у позику у Світового банку. Ми вже до Нового року плануємо ще одну переврізку. Вона буде не така складна, як ця. На щастя, ця була найскладніша, ми за це хвилювалися найбільше. І коли вже буде здійснена остання переврізка на Старому місті, фактично проєкт буде завершено. На ділянці вулиці Пирогова від зупинки Отамановського до обласної лікарні активний трафік. Аби зменшити швидкість транспортного потоку, тут встановили напрямний острівець. Через відсутність зустрічного руху на цій ділянці дороги водії часто перевищують швидкість. Кілька тижнів тому саме тут під колесами легковика загинув пішохід. Такі стовпчики встановили, аби сповільнити рух автотранспорту перед пішохідним переходом. Що думають про ефективність такого острівця безпеки, ми запитали у вінничан. Поставити треба поліцейського, щоб штрафували. Я сам водій вже з 50 років стаж. Я вже зупиняюся. Тут йду з малим, летять. Рано йшов стовпчики, не стовпчики, мене об'їжджають. В принципі, мають зупиняти водіїв, того, що є якась перешкода. От. А так, не знаю. А вам як пішоходу стало спокійніше переходити дорогу, коли... Так, сьогодні переходила, трошки стало. Що ніхто не летить і є якась защита трошки. Я думаю, що вони не зупинять водіїв. Мені здається, якщо така вже є якась проблема, то можна просто поставити, як вони, ближайших поліцейських.
Експерт з мобільності переконує, такий спосіб обмеження швидкості має свої переваги, бо легкий у конструюванні та дає можливість першочергово усунути проблему. Треба подивитися, як це вплине. Я так закладаю десь 2 тижні на те, щоб водії призвичаїлися, звикли, що вони стоять. Далі ми робимо заміри швидкісного режиму з допомогою радару «Візір». Якщо ми дивимося, що швидкість знизилася, то відповідно ми вважаємо, що цей метод є ефективний. Зараз систему випробовують. Якщо після тестування швидкість транспортного потоку буде вищою, ніж дозволена, кажуть комунальники, острівок безпеки удосконалюватимуть. Серед жителів Вінницької громади проводять опитування. В міській раді хочуть дізнатися та виправити недоліки велосипедної інфраструктури міста. Кажуть, це дозволить сформувати так званий портрет користувачів екотранспорту та ставлення містян до нього. Рівень автомобілів в місті росте з кожним днем, корки на дорогах, тому ми хочемо дати альтернативу швидкого і зручного, і головне, безпечного просування по місту. Нами будуть передбачені певні заходи, але ну зрозуміло, що з війною і відсутністю фінансування ми будемо шукати кошти більше грантові. Пройти опитування та поділитись думкою можна на сайті Вінницької міськради. На станції юних натуралістів яблуко ніде впасти. Ріжуть і фасують домашню випічку. Печиво, рогалики, медовики, тертий пиріг. Все це ми сортуємо, закриваємо плівкою. Волонтери центру «З Україною в серці» готують черговий вантаж для військових. Це вже наша 22-га поїздка на Донецький і Запорізький напрямок і 30-та в загальному списку. Серед найнеобхіднішого пакують коробки з медикаментами. Протипротизастутні, від горла. Також у нас є ліки противірусні, антибіотик. Є в нас балони для того, щоб гріти, розігрівати їжу або щось варити. Також у нас є термоковдри для зігрівання. Раз на місяць приміщення станції юнатів перетворюється на справжній мурашник. У волонтерський день всі викладачі працюють без відпочинку. Батьки дуже багато допомагають і нарізають нам тканину, все. А ми намагаємося, щоб в такі дні в нас було акуратно, чисто, гарно. А сьогодні ми душу вкладаємо, силу, волю для того, щоб Оксанка могла завести. Всього волонтери мають відвідати 11 наших підрозділів. Цього разу ми веземо і маскувальні сітки, скоби, цвяхи, газові балони, м'які ноші для поранених, сила селена ліків, гостинці, смаколики, їжа швидкого приготування, вода на запорізький напрямок, де з нею надзвичайно зараз катастрофа така постала. Ось і матеріали для польової фортифікації. Серед гостинців і домашня їжа – плов, котлети, вінегрети, млинці. Разом з селом Зозів і селом Тростянець ми виготовляємо їжу у реторт-пакетах, яка може зберігатися близько 1 року. Це досить мобільно і досить швидко для наших захисників. Тобто поставив буквально в гарячу воду, воно стало тепло, ти можеш відразу його споживати. Запитів у військових чимало. Першочергово потребують, зараз так як пішла холодна пора року, в основному потребують ліки, теплі речі, це взуття, шкарпетки, одяг, рукавиці і засоби гігієни. Дякую велике від себе, від всіх остальних хлопців, велике дякую за допомогу їхню, що в разі чого дзвонимо і привозять все, що нам потрібно, необхідне. Всі тримаються і будемо йти, скажімо так, всі разом до перемоги. Цього разу зібрати найнеобхідніше для захисників зголосилися сільські громади, вінницькі підприємці, школи, садочки, вихованці станції юних натуралістів та небайдужі українці з діаспори. Загалом на передову поїде майже 9 тонн допомоги.
СБУ викрила організаторів незаконних пасажирських перевезень до Росії та тимчасово окупованих регіонів України і у зворотньому напрямку. За інформацією правоохоронців, серед бажаючих виїхати були колаборанти. Однією з них стала жінка з тимчасово окупованої частини Запоріжжя. Вона допомагала ворогу проводити псевдовибори, за що отримувала гроші. Виручку жінка вивезла до родичів. СБУ викрила організаторів та затримала колаборантку. Волонтери розбирають посилки від благодійників з Америки. Обліковують, перевіряють термін ліків та формують замовлення волонтери. Готують до відправлення у Вінницькі лікарні. В Штатах досить багато є медицинських виробів, які просто лежать без діла, і у них це... є певні бюджети, і вони ці бюджети можуть недовикористовувати, і вони передають це на благодійність. Це для Вінницької міської лікарні номер 1. Ми збирали, вони прийдуть машиною, тому ми їх не спаковували в плівочку. А це в нас іде для Вінницького опікового центру від нашої Пироговки. І також там ще є кілька пілет, які ми також їм надаємо. Костянтин та Євген починали волонтерити зі сфери IT. Через півроку вирішили заснувати власний благодійний фонд. Зараз у команді хлопців більше 20 волонтерів. Команда активно співпрацює з лікарнями. Всі ці волонтери, які, ви знаєте, вони не за гроші це роблять, вони приходять до нас, вони вірять в нас, вони вірять, що ми разом робимо більшу справу. Встигли провести десь біля 16 тонн гуманітарної допомоги у вигляді медицинських виробів. Лікарі допомагають з фасуванням, так як ми не являємося медиками, ми не розуміємо, що нам потрібно, але є купа нюансів, вони нам допомагають. Медики поряд. Кажуть, така допомога важлива для лікарень. Матеріали мають властивість закінчуватися, і враховуючи, наскільки активно ми їх використовуємо, відповідно, і потреби в цьому є досить серйозні. Неймовірно негайно. Постійно є потреба в такому матеріальному гуманітарному забезпеченні, тому що, на жаль, війна триває, війна не стоїть, хлопці отримують поранення, хлопці, дівчата. І це дуже необхідно для нас. Волонтери чекають на чергову посилку. 8 тонн медикаментів та обладнання передадуть в лікарні вже після Нового року. Кожен бажаючий вінничанин мав змогу пройти безкоштовне тестування. У Всесвітній день боротьби з ВІЛ-інфекцією така акція була організована в центрі міста. Проводять тестування на виявлення ВІЛ, вірусних гепатитів Б і С та сифілісу, а також проводять визначення цукру капілярної крові. Чому такі заходи важливі? Тому що наразі, на жаль, населення не так сильно звертає увагу на стан свого здоров'я. Тестування проводять безпечно, за допомогою швидких тестів. Ми беремо капілярну кров, і через 10 хвилин пацієнт приходить і дізнається свій результат. Містяни зацікавились акцією. Бажаючих зробити тест було вдосталь. Здавала аналіз крові на цукор. Постійно, я думаю, перевірятися, тому що це важливо для здоров'я і для навколишніх людей, хто тебе оточує. Була можливість здати на інфекції і на цукор. Я просто вирішила перевіритись. Ну, а коли ще спробувати, як не зараз? Чим раніше виявиш, тим краще, звичайно. Профілактика – наше все. У разі виявлення позитивного результату лікар-інфекціоніст надає першу консультацію. Обов'язково при позитивних тестах я, як лікар-інфекціоніст, можу дати тут консультацію, але ВІЛ-інфекція не виставляється по одному швидкому тесту. Треба обов'язково дообстежити, і в нашій області є профільний заклад – це клінічний центр інфекційних хвороб. З початком перших морозів у комуналіки Вінниця «Зеленбуд» роботи не поменшало. Мають утеплити зелені насадження, що бояться мінусової погоди. Щоб вони трималися якби своєї форми. І от коли от випадає мокрий сніг, він під важкістю от, ну, своєї ваги гілля ламається. І от ми зараз його укриваємо, щоб не було пошкодження зелених
наших насаджень. Утеплили рослини вже на площі Небесної Сотні, у Київському сквері, біля Петроцентру та Зорі, біля міської ради.